Першими відвідувачами харківського зоопарку стали харків'яни, які отримали іменні запрошення. Як пояснили зоологи, звірі мають адаптуватись до нових умов і звикнути до того, що за ними весь час спостерігають люди. Тому кількість відвідувачів поки що обмежена. От, наприклад, вчителі школи номер 129 зі своїми родинами, поділившись на групи, у супроводі екскурсоводів оглянули вольєри з тваринами. Зараз доступні два види екскурсій – стежка тигра і африканська саванна. Відразу вражає, кажуть, оглядовий майданчик. Спостерігати за тваринами в такому відкритому просторі незвично та набагато цікавіше, ніж заглядати у клітку. Я в восторгі, я просто в восторгі. Тобі нравиться? Так, нравиться, весело, прикольно. Все настільки красиво, настільки і дійсно для животних, естественна среда, можна їх просто наблюдати. Дуже добре. Огромне спасибо. Ми дуже задоволені, дуже чекали на цю подію, коли відкриється зоопарк і нарешті ми зможемо його відвідати. Дуже хочемо тигра побачити. Звичайно, мавп вже побачили, дуже вражені. Звичайно, раді, що у нас зараз є такий гарний зоопарк, гідний взагалі світового рівня. Ми перші впечатлення, ну, побачити животне зблизька. Зблизі, так? Зблизі. Но медведі я не увидела. Но я хотіла сильно їх увидеть. На жаль, Олексійко так і не дочекався, поки ведмідь вийде зі своїх хащів. Тож, каже, прийде до зоопарку ще раз обов'язково і буде спостерігати за хижаком. Загалом наразі відвідувачі можуть побачити бурих та гімалайських ведмедів, японських макак, левів, слона, бегемота, жирафа, нільських крокодилів, сурикатів, приматів та птахів, включаючи африканських страусів. Між тим, леви виявились не такими сором'язливими, як ведмеді, і з відповідним завзяттям роздивлялись через захисне скло екскурсантів, викликаючи захват у маленьких харків'ян. А мені більше привлекає його грива. И он такой большой, я еще так близко львов не видел. Я не боюсь льва, он за стеклом. А ось дівчатка Катюша та Веронічка, чий улюблений мультгерой жираф Мелман з Мадагаскару, говорять, з нетерпінням чекали походу до зоопарку, щоб познайомитись зі справжньою твариною. І нарешті дитяча мрія здійснилась. Звісно ж, харківського жирафиня звуть Дьома, а не Мелман, та дівчата все одно раді. Я перший раз бачу жирафа. Люблю жирафов. Я перший раз бачила жирафа. Це круто. Харків'яни з цікавістю переходили з однієї локації до іншої. Подовго залишались біля тварин, і ті, кому довелось бувати у зоопарку до реконструкції, констатують, сьогоднішній зоопарк зовсім інший, новий, сучасний, вражаючий. Я восхищена зоопарком, всіми цими локаціями, все так цікаво. Просто радості такі, все необыкновенно, все это чудесно. Я думаю, не только дети получили удовольствие, и взрослые тоже получили огромнейшее удовольствие. Да. Изменился очень сильно по сравнению с тем, который был. Я думаю, что это радость і удовольствие для всіх харківчан. За словами працівників закладу, наразі колекція видів налічує близько 200 найменувань. Оскільки під час реконструкції багато тварин були перевезені до інших зоопарків, і зараз вони починають повертатися та обживатися в нових умовах. Також зоопарк чекає на приїзд кенгуру, пінгвінів, слонів, білих ведмедів та інших тварин, яких ще не було у харківському зоопарку. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, «Харківські звісті». Главные новости Харькова – «Харьковские известия». Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.